Отже, протягом наших ефірів сьогодні ми продовжимо говорити про вибори у Польщі. Щойно будуть відомі результати екзит-полів, ми дамо це в ефір. Сподіваюся, що у випуску новин. Ну, а тим часом до українських парламентарів бюджетний комітет Верховної Ради затвердив кошторис країни на наступний рік. Це зробили сьогодні зранку. Депутати зібралися у вихідний, адже цього вимагає закон. Комітет мав розглянути депутатські пропозиції до проєкту та ухвалити своє рішення не пізніше 15 жовтня. Тож, яких змін зазнав державний бюджет 2024, які правки до нього внесли, про це розпитаємо зараз Лесю Забуранну, народну депутатку, членкиню комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вона долучається до нашого ефіру. Пані Лесю, вітаю вас. Доброго вечора. І саме долучаюсь до ефіру з Польщі, де спостерігаю від місії ПАРЄ також за виборами. Тому сьогодні важливий день, і комітет, і відповідно вибори у Польщі. Абсолютно підтверджую. Так, підтримка Польщі для нас дуже важлива. Стосунки з Польщею теж. Ми слідкуємо за цією сусідньою країною, дружньою до нас. Тож, ну, пізніше дізнаємося екзит-поли, дані екзит-полів. Ну, а зараз, ну, давайте про бюджет, якщо дозволите. Профільний комітет затвердив низку важливих змін до кошторису на наступний рік. Давайте детальніше їх проговоримо. От, зокрема, щодо доходів кошторису. Їх збільшили, а наскільки? Ну, і за рахунок чого планується досягти таких показників? Дякую. Власне, збільшили доходи, передбачається майже на 10 мільярдів. Якщо точніше, 9,9 мільярдів гривень. І це збільшення, відповідно, передбачається у разі прийняття законопроекту щодо оподаткування банківської діяльності. Відповідно, ми очікуємо на його розгляд і схвалення, і тому передбачаємо, що ми можемо додатково розраховувати на ці майже 10 мільярдів. Крім того, також були ще кілька змін до головного кошторису. Перш за все, хочу наголосити на тому, що усі видатки розвитку, так звані, тобто видатки, які стосуються будівництва, ремонтів і всього іншого, були максимально скорочені. І ці кошти були передані на соціальні, на медичні потреби і, зокрема, на освітню субвенцію. А от видатки на будівництво, ремонти, закупівлю майна в різних органах влади, а от які тут зміни? Видатки знову зменшили? І якщо так, то звідки братимуться кошти в разі необхідності проведення, ну, наприклад, там, ремонтних робіт, ну, після, не дай Бог, звісно, але, ну, після ворожих влучань, навіть не хотів того говорити. Зменшені видатки майже на 1,3 мільярди гривень, власне, видатки розвитку, про які ви щойно зазначили. І за потреби, звичайно, ми будемо в разі такої крайньої необхідності, але сподіваємося, що не буде тих форс-мажорних обставин, в процесі бюджетного року здійснювати перерозподіл. Але в цілому однозначно було прийнято рішення, що на сьогоднішній день пріоритетами для країни це є сектор безпеки, оборони, і це є соціальна підтримка як людей, так і, власне, воїнів, ветеранів, які повертаються до нас. Даруйте мені наступне питання і виправте, якщо я помиляюся, але йдеться також про ремонт доріг, я правильно розумію? Тобто, це означає, чи означає це, що, наприклад, наступного року жодного будівництва, ремонту чекати не варто? Так, залишки усі, які були у нас, це майже 5 мільярдів, і які були, мусили бути спрямовані на обслуговування доріг. Так сталося, що за пропозицією одного із народних депутатів їх було спрямовано саме на будівництво мостових переходів, які ушкоджені. Але ця пропозиція може бути поставлена на підтвердження в залі, тому остаточне рішення ми будемо мати після голосування в залі. Але дійсно так, на сьогоднішній момент, на даний момент часу, не передбачається коштів, саме тих, які так, ну, скажімо, негативно сприймалися людьми щодо будівництва нових доріг, обслуговування і витрачання, ну, скажімо, не зовсім прийнятним на сьогодні способом. Планується збільшення видатків на протезування військовиків, а про які суми йдеться? Як вираховувався обсяг необхідного фінансування?
Майже на 574 мільйони ми збільшили цю програму, тобто було передбачені кошти. Ми додали в процесі розгляду бюджету ще 574 мільйони. Це, звичайно, не є достатнім, але тим не менш це однозначно дозволить збільшити кількість і можливість проведення цих операцій. І це, допоможе нашим багатьом захисникам відчувати себе впевненіше і відчувати, що держава дбає про них. Пані Олесю, дозвольте мені, будь ласка, одне питання буквально по виборах. Ви, як сказали, в Польщі спостерігаєте. А що саме спостерігаєте? Чи можете сказати від себе, на погляд, за спостереженнями, чи велика явка? Дякую. Ви знаєте, ця компанія взагалі така дуже активна і дуже нетипова. Тобто, дійсно, пристрасті вирують, тому що ПІС, який, мав перевагу, мав більшість протягом дуже великої кількості років, на сьогодні переймається своєю подальшою долею, що є таким нетрадиційним і в певній мірі насторожує моїх іноземних колег, що паралельно із виборами проводять референдум. Референдум і, його участь, вона автоматично означає підтримку правлячої партії. Хто не бере участі у референдумі, відмовляється від даного бюлетня, це люди, які зазвичай підтримують опозицію. І, вже на етапі видачі бюлетнів і видачі листа для голосування щодо референдуму нескладно встановити, до якої категорії відноситься той чи інший виборець. Тому, навколо цього дуже багато дискусій, наскільки ці процедури є демократичними і забезпечують таємницю голосування. І будемо бачити, відповідно, уже перші екзит поле і результати дуже скоро, про що готова також поділитися. Дуже вам дякую за можливості, обов'язково поділіться. А я нагадаю, що на зв'язку у нас була Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Ми говорили з нею про певні параметри нового бюджету на 2024 рік. Я не міг не поставити питання про Польщу, адже пані Леся зараз знаходиться там, спостерігаючи за виборами. Я вам дуже дякую. Гарного і спокійного вечора. Дякую взаємно. На все добре.